Хто ваш клієнт? Які у нього звички і вподобання? І чого він хоче? Великі компанії готові платити шалені гроші для того, аби отримати відповіді на ці запитання. Воно не дивно, адже детальний портрет клієнта дозволяє розвивати бізнес, розширювати мережу і збільшувати продажі. І як результат – примножувати прибутки. Великі дані, так звана Big Data – це інноваційний інструмент, який в Україні з'явився не так давно. Але він дедалі більше впливає на успішність та розвиток підприємств. Впроваджувати його на українському ринку взялися мобільні оператори, які, зрозуміло, володіють об'ємною інформацією про своїх клієнтів. Вони використовують Big Data у власних сервісах і пропонують на їх основі готові аналітичні продукти для бізнесу. Сьогодні мобільний оператор – це більше, ніж постачальник послуг зв'язку. Ми допомагаємо бізнесу налагодити свої бізнес-процеси та заробляти більше. Ось, наприклад, ми можемо за допомогою послуги Big Data допомогти ідентифікувати клієнтів, дізнатися, хто вони, це чоловіки чи жінки, як вони користуються різними послугами, та далі віднайти ще більше клієнтів, які співпадають по характеристиках. Тут важлива ремарка – оператор не збирає персональні дані про кожного свого клієнта і вже точно не торгує цими даними. Йдеться лише про дуже узагальнену, неперсоналізовану інформацію, але й навіть її оператор не надає третім особам. Все, що може отримати замовник – це готова аналітика на основі цих даних. Наприклад, у нас був клієнт, один із аеропортів, якому необхідно було збільшити обсяги перевезень. То ми змогли допомогти йому дізнатися, куди саме літають жителі цього міста, і вони запустили багато нових маршрутів. Також нашими клієнтами є великі міста. За допомогою послуги Big Data вони оптимізують рух громадського транспорту. Ми можемо визначити, коли люди їдуть на роботу, як вони переміщуються по місту, і таким чином ми знаходимо оптимальні маршрути громадського транспорту. У торгівлі та сфері послуг великі дані, як ніщо, допомагають максимально точно прозондувати ринок. Дають змогу зрозуміти, де саме знаходиться ваша цільова аудиторія, де краще відкрити нову точку продажу. Дають відповідь на питання про платоспроможність клієнта та чи не є він шахраєм. Підкажуть, як залучити нових і втримати старих клієнтів, як розширити бізнес і при цьому оптимізувати витрати. Або зробити адресні пропозиції конкретній аудиторії. Це також дає хороший результат. Будівельний бізнес особливий за багатьма ознаками. Люди не купують квартири щодня, тож пропозиції мають знаходити саме свого покупця і вчасно. Ми завжди у пошуку нових клієнтів і дуже добре, що з'являються нові маркетингові інструменти для таких цілей. Нещодавно ми випробували новий для себе спосіб, двічі скористалися Big Data сервісом від Kyivstar, таргетованими розсилками акційних пропозицій на певне коло отримувачів. Ми отримали дуже цікавий досвід, нові звернення від потенційних клієнтів. І тому очікуємо, що невдовзі вони стануть власниками нових квартир від Укрбуд. Індивідуальний підхід до кожного замовника, економія ресурсів та примноження доходів. Big Data допомагає підприємцям збільшити ефективність, а звичайним користувачам отримати якісні та потрібні послуги. Саме в тому місці і в той час, коли йому це дійсно необхідно. Kyivstar пропонує прості рішення для сучасного бізнесу.